Дует Людмили Дубовик та Раїси Бідюк з піснею «Енергетик» переміг на всеукраїнському фестивалі-конкурсі «Атом добра та любові» у номінації «Вокал» у найстаршій віковій категорії. Цьогоріч конкурс відбувався дистанційно. Учасникам треба було надіслати відео з виступом. Солістки хору «Енергетик» розповідають, кліп знімали вперше. Ми не знайомі з цим процесом і не знали, як воно шо, але напрочу дуже легко. Кліп зняли і буквально знімали, як триває часу пісня. Мені дуже навіть сподобалося, я не думала, що це так швидко все робиться. Я думала, що це буде дубль, то ні, нормально. Людмила Дубовик розповідає, до запису відео готувались недовго. Часу у нас було дуже мало. Ну, якщо сказати за репетиції, то в нас, мабуть, їх було не більше 5. Приходили, розспівувались, вчили партію, щоб чистенько було. Ну і, звісно, зміст. І співали. В хорі вона виконується трошки складніше. Там різноголосся, а ми йшли тільки в два голоси. Відновили, тому що забули вже трошечки, призабули, бо дуже давно виконували. Пісні про енергетиків вже більше 20 років. Її хор завжди виконує у професійне свято. Музику до твору написав Михайло Люшня. Там співав хор, а тут ми дуетом її зробили. Дякую дівчатам, вони оперативно повторили слова, згадали, не то, що згадали, а там партії інші були, що для дуета, що для хора, це там різні голосові партії. Текст у 1997-му написала Ольга Лихогляд. Поетеса розповідає, довго не могла підібрати риму до слова «енергетик». Подивилася вікно, Боже, по сусідських будинках, горить світло, горять ті вікна, і так це я взяла за основу. Обговорили з Михайлом Петровичем цей текст, пішли ми туди в «Енергетик» на прослуховування. Пісня «Енергетик» не втратила своєї актуальності й зараз, переконані автори музичного твору. Ця пісня дуже гарно звучить, вона вписується в будь-який концерт, тому що «Енергетика» – це таке, що всім потрібне. Загалом до журі конкурсу надійшло 180 заявок, а це майже 400 учасників з 6 областей України. Окрім дуету з піснею «Енергетик», призові місця отримали ще 26 колективів та солістів з Хмельниччини. Мета конкурсу – популяризація атомної енергетики як джерела екологічно чистої енергії. Карина Нестер, Ірина Митюк, новини міста.